вітаю. В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Аліна Примак. Двоє осіб загинули внаслідок ДТП на трасі Київ-Чоп неподалік села Колоденка. Як повідомив речник Нацполіції області Антон Крук, дорожньо-транспортна пригода сталася після 7 ранку. Двоє загиблих – це чоловіки 24 та 25 років. Вони водії Форда та Фольксвагена. Їхні тіла за допомогою спецобладнання депакували рятувальники. Попередньо водій транспортного засобу Volkswagen Passat здійснив виїзд на смугу зустрічного руху, чим трапилося лобове зіткнення двох автомобілів. Двоє водіїв загинули. У салоні Volkswagen перебували рідні водія – це 51-річний батько і 15-річна сестра, вони жителі Березного. Дівчину доправили в обласну дитячу лікарню. Як розповів завідувач планової хірургії Микола Поліщук, її вже перевели з планової хірургії до травматологічного відділення для проведення оперативного втручання. Дитина поступила в важкому стані свідомості з ураженнями черевної порожнини і хребта. Проведено КТ, згідно якого є показ для переведення в дорослий відділення травматології для лікування з приводу травми, дуже серйозної травми хребта. Іншого пасажира, 51-річного чоловіка, доставили до реанімаційного відділення міської лікарні. Його стан стабільний. Хворий доставлений швидкою допомогою в супроводі медичних працівників приймальне відділення міської лікарні. Відразу, в зв'язку з важкістю стану, госпіталізований в відділення анестезіології інтенсивної терапії. По пацієнту стан важкий, в свідомості, з діагнозом політравма, поєдна кранікоторико абдомінальна травма, струс головного мозку, перелом ребер зліва і справа без пошкодження легень, без гемопневмотораксу, з забіг грудної клітини, пороблено комп'ютерну томографію головного мозку, шиї, грудної клітини, черевної порожнини, тазу, рентген, кісток, гомілок. Але ще хочемо його дообстежувати, спостерігати. Учора в лікарні біля Польської Познані помер 19-річний травмований в ДТП, яка сталася 12 червня. Про це журналістам ЮА Рівне повідомив виконуючий обов'язки старости села Борбин Анатолій Троцюк. Нагадаємо, що в цю дорожньо-транспортну пригоду потрапило четверо жителів села Борбин Ленінського району. Водій «Опеля», в якому вони їхали, не впорався з керуванням, і автівка злетіла в кювет. Двоє загинули на місці, один одразу після госпіталізації в лікарні у Польщі. Чоловіки працювали на заробітках. Також Анатолій Процюк додав, що наразі документи для перевезення і поховання односельчан оформлені. І 19 червня чотирьох загиблих мають перевезти у Борбин. Гроші на це зібрали односельчани. Самий молодший, 19 років, йому було дві операції проведено. І він був у комі, не дихав, але потім мозок завмер. Покликали батьків, попрощалися і відключили. 400 доларів стоїть добовина одна, їх 4 треба купити. Доставка. Ми депутати своїх послали по собі. 83 тисячі зібрали коштів. 18, 19 та 20 червня в Острожицькій об'єднаній територіальній громаді, до якої входить Борбин, оголосили жалобу. Зазначив Анатолій Троцюк, поховати загиблих у Польщі чоловіків планують у четвер. За вихідні на Рівненщині втопилося 7 людей. Випадки трапились із суботи по понеділок у Зарічницькому, Дубровицькому, Сарненському, Корецькому та Дубенському районах. Цю інформацію Суспільному повідомив начальник обласної рятувальної станції на водних об'єктах Анатолій Якимчук. За його словами, усі загиблі – це чоловіки. Якраз де нема рятувальних постів, де відсутні, де міста не обладнані, то там всі і потопились. Із них 80% це можна вважати нетверезому стані. І в річках, і в ставках, і в копанках. Двоє в копанках, один з Тернопільської області, в Дубенському районі. Копанка це самі собі викопали ставочок десь в городі чи на дворі. За інформацією рятувальника, з початку 2019 року на водоймах області втопилося уже 20 людей. Зазначимо також, що у суботу на Нетішинському водосховищі у Хмельницькій області втопився 4-річний хлопчик з Білої Криниці.
На Рівненщині сьогодні вперше в Україні стартують міжнародні навчання рятувальників Rescue Days Ukraine. Відбудуться вони за підтримки німецького уряду на полігоні Держслужби з надзвичайних ситуацій у Городищі. 150 рятувальників з усіх областей України вчитимуть працювати на обладнанні, яке Німеччина передавала нашій державі раніше та планує постачати в майбутньому. Легендами будуть складні випадки дорожньо-транспортних пригод, залучать до навчань і гелікоптери. Триватимуть навчання до 22 червня. У ролі інструкторів будуть представники кількох зарубіжних країн. У Рівному вшанували пам'ять про загиблих за Україну. Панахиду відслужили у капличці пам'яті Клима Савура та героїв національно-визвольних змагань першої половини ХХ століття, що поблизу Свято-Покровського собору в обласному центрі. З ініціативи Рівненського осередку Всеукраїнської громадської організації «Союз українок» такий захід проводять щороку. Традиційно збираємося на другий день Святої Трійці, щоб пошанувати борців, які полягли за волю України, які своє життя віддали для того, щоб ми мали можливість жити, працювати, створювати сім'ї, рости, розвиватись і робити добрі справи. Ідеєю організації такого свята, пошанування борців, було Союзу українок. І ми кожного року стараємося не пропускати і дотримуватися наших традицій, і таким чином згадувати тих людей, яких уже серед нас нема. Ми до цієї акції долучені вже багато років, з початку 2000-х, коли вона була відновлена. Власне, це один з варіантів святкування свята героїв, який в Рівному відновлений був патріотичними організаціями, народним рухом, Союзом українок. Добру традицію маємо. Важливо, щоб молодь, діти знали про те, що достатньо не просто мати імена своїх героїв, мати їхні десь портрети в класах, хоча ми і цього не маємо зараз, а важливо вшановувати їх, приходячи до місць загибелі. Зокрема, ми тут є на Гробнику, а Гробник – це місце масового поховання українців. Зокрема, починаючи від Першої світової війни, Другої світової війни, коли в тюрмах і німцями розстрілювались українські священники, підпільники, так, і ховалися тут, спалювались масово. У Рівненському зоопарку у лелек народилося двоє пташенят. Унікальність цієї події у тому, що батьки не можуть літати і гніздо зробили на землі, чого у дикій природі зазвичай не буває, розповіла наукова співробітниця зоопарку Катерина Арафаїлова. У нашому зоопарку є така, скажімо, не функція, але такий вольєр, де знаходяться лелеки, які потребували в свій час якоїсь допомоги, так? В яких всі вони з природи. Це принесли нам відвідувачі, і ми всіх забирали до себе, і кого треба було лікували, підліковували. Є тварини, які, як то кажуть, стали на крило. Є такі тварини, в яким довелося ампутувати деякі, так, частини крила. Звісно, літати вони не можуть. В природі лелеки створюють свої кубла на возвишенні, так, на стовбах, на будинках навіть, так. В нашому зоопарку трапилось так, що лелеки, які не можуть літати, настільки була у них от жага до життя, що вони створили собі гніздо на землі. Навіть не маючи змоги злетіти, вони змогли от нам подарувати таких двох малышей. Дуже буде класно, якщо вони полетять на той час, коли природа покличе, так скажемо, так. Ми не знаємо, як буде. Можливо, вони залишаться тут з батьками, а можливо, вони полетять у вирі, так як і всі. Наразі у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті, а також на сторінці Рівне у Фейсбук. Свої новини надсилайте нам за номером, який ви бачите на екрані. До зустрічі!